клініка на сьогоднішній день перебудувалася з такої більш хронічної і спокійної роботи на роботу з ургентними пацієнтами. Побудувати сучасне приміщення з мікрокліматом, з вентиляціями, з біофільтрами. Пересадка – це є гарний, сучасний і перспективний метод лікування. Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Сьогодні будемо спілкуватися про майбутнє волинської медицини і про підсумки року, які вже можна підбивати. Про це мені у студії розповість директор Волинської обласної клінічної лікарні та заслужений лікар України Олександр Дудар. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Розпочну із тих змін, які відбувалися протягом року для поліпшення роботи лікарів безпосередньо і, звісно, надання послуг для пацієнтів. Найперше, це попередній запис на прийом в поліклініку. Чи бачите ви вже якісь підсумки цієї роботи? Тому що, спілкуючись із лікарями, я знав, що пацієнтам було складно звикнути, але все ж, можливо, вже вдалося їм. Попередньо рішенням для того, щоб полегшити направлення пацієнтів, рух пацієнтів в обласну клінічну лікарню, ми змусили приймати певні міри, певні рішення застосовувати, адже реформа охорони здоров'я в Україні, яка зараз є на повному ходу, щодень нам диктує нові виклики, дає, і тому для того, щоб створити правильний і чіткий потік пацієнтів в клініку. Дякуючи Богу, обласна клінічна лікарня має на сьогоднішній день пацієнтів, має велику кількість пацієнтів, і тому для того, щоб зробити це все по-сучасному, по-європейськи, ми змусили шукати нові підходи для цього. Тому одним, я вважаю, одним з правильних рішень було двохетапне запровадження попереднього запису пацієнта. Адже на сьогоднішній день пацієнти, згідно пакетів соціальних гарантій, які підписує обласна клінічна лікарня і має амбулаторний прийом, змушені приймати пацієнта по електронному направленню, по всіх спеціальностях, які афішовані клінікою. Отже, ми проводимо цю діяльність щоденно, прийом ведеться за всіма спеціальностями в обласній консультативній поліклініці та в поліклініці онкоцентру, адже ми всі знаємо, що в цьому році відбулося злиття двох колективів. Для того, щоб зробити, покращити доступність, покращити якість надання послуги, ми змушені були регламентувати не тільки чергу з пацієнтів, а регламентувати також робочі, відвести певний час лікарю на його консультацію, адже час і консультація – це якість надання послуги. Тому години були розбиті на відповідні відрізки і записані пацієнти як на діагностику, так і на амбулаторний прийом. Відповідно, амбулаторний прийом ми записуємо в реєстратурі, кол-центр реєстратури поліклініки, це 22-20-15 телефон, і діагностичний ресепшн, діагностичного центру, це 22-20-45. Це два телефони, по яких можуть мешканці, чи пацієнти, чи мешканці області, і, можливо, і пацієнти з інших областей, адже електронні направлення не мають прив'язки до клінік, записатись на прийом. Так, звісно, це викликало певне обурення в деяких пацієнтів, в деяких категоріях, можливо, так сказати, пацієнтів тих, які не працюють на сьогоднішній день в гаджетах, яким важко знайти можливість записатися онлайн на сайті лікарні. Але працює кол-центр, працює звичайний телефонний запис. На тому кінці дроту їм буде надана відповідь оператором, їх запишуть на зручний для них час. Але проблема в тому, що бажаючих досить багато, продукується дуже багато електронних направлень сімейними лікарями і клініками, і іншими, які скеровують лікування, тому попит дуже і дуже високий. Тому черги до деяких спеціалістів досить такі об'ємні і великі. Ми над цим працюємо, ми весь час
коригуємо ці питання. Ми весь час вивчаємо навантаження на кожен кабінет і стараємося прийняти такі міри, щоб пацієнти по цьому напрямку, щоб скоротити чергу, щоб надати більше можливості для хворих. Ось, наприклад, неврологи, кардіологи, ендокринологи у нас вже приймають в двох кабінетах. Хоча обласна клінічна лікарня і її поліклініка так спроєктовані, по проєктній потужності це 300 відвідувань щодня, максимально 300 відвідувань. Але в зимовий період часу, коли закінчені осінньополіві роботи, і більшість людей має на себе час і звертається до клініки, таких відвідувань можна було до запису попереднього реєструвати понад 1000. Тому це хаос, це черги, це знервовані як працівники, так і пацієнти під кабінетами. Тому прийнято таке рішення. Медична інформаційна система дозволяє нам зробити цю чергу. Окрім того, після візиту до лікаря пацієнти на тому ж самому сайті можуть оцінити роботу спеціалісти. Я вважаю, що це правильний крок. Ще один крок, який був зроблений, це так званий платний запис, який йде вже в вечірній час після завершення основного прийому до 15-ї чи то до 16-ї години, якщо не помиляюся. Чи це дозволяє так само задовольнити більшу кількість людей, які хочуть потрапити на прийом, навіть до тих спеціалістів, які, як ви говорили, мають тривалий запис там на місяць чи на два? Є певна категорія пацієнтів, які з певних причин не мають договорів, контрактів, підписаних з сімейними лікарями. Тобто доступу до електронної системи охорони здоров'я в них немає. Тому для них питання виписати електронне направлення закрите. Так? Це так, є така категорія. Є такі люди, які не хочуть звертатись до сімейного лікаря, йдуть напряму в клініку. Є люди, які не мають можливості, і пацієнти, які не мають можливості, тобто підприємці і інші, які не мають можливості, наприклад, з 9 до 16 години потрапити на прийом. Адже обласна консультативна поліклініка з 9 ранку до 16 години виключно веде прийом за електронними направленнями. І тому оцей так званий, як ми говоримо, платний прийом, запроваджений лише після 16 години, так, це що нам покращує? Покращує те, що ті пацієнти, які могли би попасти на платній основі, вони так само, такі самі пацієнти, вони так само мусять попасти на прийом до лікаря, адже вони потребують цієї допомоги. Вони сплачують згідно тарифу, який розроблений в клініці, який фактично не відрізняється від тарифу, який нам погашує Національна служба здоров'я. Він затверджений обласною радою, і вони згідно цих тарифів проплачують в термінали в обласній лікарні банківські і потрапляють на той же ж прийом, але при цьому всьому вони не спотворюють черги пацієнтів, вони йдуть паралельно черзі пацієнтів з електронним направленням. Я вважаю, що це правильно. І тому вони мають можливість попасти на прийом до виключно певної когорти спеціалістів, яка веде. Це основні напрямки. Це кардіологічний, ендокринологічний, там отоларингологічний. Це 16-ї години, там до 18-ї ведеться цей прийом у нас в поліклініці. В обласній лікарні лікується дуже багато військових. І, власне, чи мають вони якусь преференцію ось в цих чергах, аби потрапити швидше до спеціалістів? Військові, які знаходяться на лікуванні в обласній клінічній лікарні, через поліклінічне відділення не проходять. Всі військові, які отримуємо ми фактично через місяць від початку повномасштабного вторгнення, ми почали цим займатися. Тому ці пацієнти до нас поступають в ургентному порядку і через відділення екстреної медичної допомоги. І все обстеження і лікування їм надається вже стаціонарно у відділеннях. Але є така когорта військових, які знаходяться на лікуванні в інших обласних закладах. І з потреби консультації вузьких спеціалістів, які знаходяться тільки в обласній лікарні, або проходженню обстеження на обладнанні високоточному, високоякісному, яке є тільки у нашій клініці,
лише в цих випадках ці пацієнти звертаються в поліклінічне відділення. Так, для цих пацієнтів ми їх оглядаємо і консультуємо позачергово. Я впевнений, що всі, хто знаходиться в черзі, з розумінням до цього підходять. Лікарі, відповідно, стараються оптимізувати ці консультації і, коли ця черга зміщається, проконсультувати всіх, хто на сьогоднішній день записаний. Тому такі реалії, і ми не можемо просто попередньо вгадати, скільки військовослужбовців, адже вони йдуть окремою чергою, до нас з'явиться на прийом. А якщо в статистиці, то це з моменту повномасштабного вторгнення, це понад 10 тисяч амбулаторних відвідувань, 10 тисяч амбулаторних відвідувань в поліклініці і близько 10 тисяч вже стаціонарно пролікованих пацієнтів. Це саме військових? Це військові, це поранені наші захисники. Далі із нововведень цього року в лікарні з'явився ще один ангіограф, який раніше був наданий Міністерством охорони здоров'я, і його встановили в ургентному відділенні для того, аби, от я так розумію, швидше реагувати на пацієнтів, яких привозить швидка. Що це ще додає для швидшої реакції, для кращого лікування пацієнтів? Чому це важливо для лікарів? З моменту створення відділення екстреної медичної допомоги ми клінікою і управлінням лікарні цей проект робився, адаптовувався під потреби клініки і відповідно проставлялася потреба в обладнанні, яке ми бачимо у таких відділеннях. Тому наше відділення екстреної медичної допомоги якби трохи унікальне, тому що ми на теренах цього відділення запроєктували і операційні зали для швидкого реагування, протишокові палати і оглядові. Але, крім того всього, в нас на території відділення встановлений, отриманий від МОЗу, 160-зрізовий комп'ютерний томограф. У нас на території лікарні, на території відділення екстреної медичної допомоги встановлений також ангіографічний пристрій. Це пристрій фірми Siemens Artis One. Це сучасне обладнання, яке спеціалізується більше на проведенні ендоваскулярних досліджень і лікувальних маніпуляцій на судинах серця. І тому цей прилад у нас виконує функцію ургентного приладу. Тобто клініка на сьогоднішній день перебудувалася з такої більш хронічної і спокійної роботи на роботу з ургентними пацієнтами. Тобто швидкі везуть до нас пацієнтів, везуть до нас інсульти, яким часто приходиться також робити церебральні ангіографії і робити тромбоекстракцію, видалення тромба з судин головного мозку, для того, щоб швидко подолати результати цієї недуги. Також є важлива розділ роботи – це гострий коронарний синдром, тобто це інфаркт міокарда. І також тут ми маємо повне забезпечення фахівців, чергування 24/7, і тепер окремий прилад, який постійно заточений тільки на роботу на судинах серця. Адже клініка володіє тепер трьома ангіографічними установками. Жодне відділення хірургічного профілю в лікарні на сьогоднішній день не уявляє собі роботу без ендоваскулярної хірургії. Ми це використовуємо в усіх галузях хірургії, адже це малотравматичні, високоякісні втручання. Тому всі прилади завантажені. І не може людина, привезена з інфарктом, очікувати, поки закінчиться оперативне втручання на першому чи на другому ангіографі. Повинен бути постійно ангіограф, який чекає свого пацієнта. Привезли на цей ангіограф, отримали інфаркт, фахівець працює. В цей час привозять ще один інфаркт. Він попаде також в операційну, він не буде чекати. Він попаде або в перший, або в другий, адже оперативні втручання на цих приладах не є довготривалими. Тому це вкрай важливо, це логістично гарно розміщений, це нам вдалося побудувати сучасне приміщення з мікрокліматом, з вентиляціями, з біофільтрами, з гарними умовами перебування як персоналу, так і пацієнта. І питання ще з МРТ. Ви згадували, там багато приладів, які є, і навіть в великій кількості. А ось магнітно-резонансний томограф, він поки що один, і на нього, на жаль, теж є тривалий запис. Чи є ймовірність, що найближчим часом лікарня отримає новий МРТ для того, щоб задовольнити, знову ж таки, більшу
кількість тих, хто потребує цього дослідження? Як магнітно-резонансний томограф сучасний, це наша мрія на сьогоднішній день, адже об'єднавшись два колективи онкоцентру і обласної клінічної лікарні, закривши повний цикл послуг щодо онкологічних захворювань, МРТ на сьогоднішній день високоякісне, для нас величезно має роль в ранньому виявленні, в діагностиці онкологічних процесів. Окрім цього, існуючий магнітно-резонансний томограф працює у нас з 13-го року. Досить хороший півторатисловий прилад, ми його доглядаємо, ми його обслуговуємо, всі можливі сервіси, заправляємо гелієм, він нас завжди готовий, адже він один. Попит на нього величезний. Тут так само черги змушені були формувати в два етапи. Прилад з 8 ранку до 10 ранку працює на стаціонарних пацієнтів. Це пацієнти, які знаходяться в реанімації, це пацієнти, які знаходяться в нейрохірургії, в інших відділеннях, ми мусимо робити контроль. З 10 години, фактично до 14 години, цей прилад працює лише на електронні направлення. Зі всієї Волині сімейні лікарі виписують цифрові направлення, а обстеження на магнітно-резонансному томографі, воно чітко регламентовано програмним забезпеченням. Тобто ти за годину більше двох пацієнтів подивитись не можеш. Якщо ти якісно надаєш послугу, ти мусиш виконати весь регламент робіт. А є й обстеження, які тривають до години. Тому чітко розписана черга. І черга, на превеликий жаль, для пацієнтів з електронними направленнями пишеться вже на травень місяць 24-го року. Ага. Паралельно, коли з 17-ї години орієнтовно до 20-ї години, ми приймаємо пацієнтів без електронних направлень. Це на платній основі. Так само ця черга досить велика, але ця черга на 2 місяці коротша, ніж черга на безкоштовне, тобто дослідження по електронних направленнях. Тому ще один апарат, ще один прилад, магнітно-резонансний томограф, новий, навіть з метою підстраховки у разі сервісу чи поломки того. І з метою навіть оперативнішого реагування і з покращення доступності пацієнтів до цієї діагностичної процедури повинен бути в клініці. І ми над цим працюємо. І коли ми формували потребу обладнання на відділення екстреної медичної допомоги, цей прилад також був у нашій заявці. Повторно ми подавали листи клопотання на міністра з проханням виділити для обласної клінічної лікарні ще один прилад. Чекаємо розподілу, чекаємо рішень міністра і надіємося на те, що все-таки прилад у нас буде. Якщо ж приладу від міністерства у нас не буде найближчий час, ми також розглядаємо державно-приватне партнерство. Адже ми розуміємо, що частина тих пацієнтів, які платять за обстеження, так, можуть піти і платити на прилад, який державно-приватне партнерство. Так? А цей прилад наш повністю пустити на електронні направлення, таким чином додати ще зо 2 години роботи, там 4, 5, 6 пацієнтів в день по електронних направленнях. Але тут ще є одна особливість, я просто просив і прошу завжди сімейних лікарів, неврологів області, диференційовано підходити до цього. Це важка артилерія, це прилади, які використовувати треба виключно по показах. А у нас як? Болить голова, зроби МРТ, тоді прийдеш. Болить коліно, ще ніхто не знімка не зробив рентгенівську, не УЗД сканування. Вже всім потрібно МРТ. Так, МРТ це високоякісна картинка, це всі відповіді на запитання, але воно одне і воно не може ковтнути всю цю когорту людей. Тому на сьогоднішній день ми маємо фактично 45-50% пацієнтів, обстежених на МРТ, з нормою, з нормальними, без відхилень. Тому ми з цим боремося, виписуємо цих пацієнтів і виписуємо цих сімейних лікарів, неврологів на окремий якби список, і будемо тоді на рівні управління охорони здоров'я приймати якісь рішення. Далі, для продовження розмови, дозвольте вас зацитувати. Ви під час першого засідання наглядової ради, яка так само з'явилася цього року вперше в обласній лікарні, сказали наступне.
Впродовж року в стаціонарі лікується більше 29 тисяч пацієнтів та виконується більше 17 тисяч оперативних втручань, в середньому 70 операцій щодень. Заклад активно розвивається, ми працюємо в області трансплантології і вже провели 4 пересадки серця, 34 пересадки нирок. Жодна з обласних лікарень не має таких результатів, сказали ви під час ось першого засідання наглядової ради. Як далі буде рухатися лікарня в напрямку трансплантології, адже це тепер вже абсолютно дозволено і за законодавством, для цього створені усі передумови, і тут, наскільки я розумію, вже тільки компетентність безпосередньо спеціалістів, які можуть це робити. Всеукраїнський центр трансплантології що квартал, щороку видає статистику проведених трансплантацій по органах, і те, що я заявляв і показував на слайдах лікарняній раді, так, дійсно, обласна клінічна лікарня Волинська, яка працює, для якої трансплантологія – це досить молодий напрямок, але це перспективи, це майбутнє. В тому графіку знаходились на сьомому місці. Вище нас знаходились лише перше медичне львівське об'єднання і інститути. Інститути, там є і приватні клініки, жодної обласної клінічної лікарні вище нас по результатах не було. Це радує, те, що ми взяли гарний темп. Ми, от зараз я знаходжусь в студії, а зараз в реанімації проводиться засідання консиліуму, проводиться констатація смерті мозку. І якщо буде згода родичів, то сьогодні ми зробимо пересадку печінки, серця і двох нирок, якщо це вдасться. Тому це кропітка праця, це праця величезного колективу, це логістика, це забезпечення, це контрактування. І що хочу сказати, що для нас це величезний-величезний здобуток. Так само, як здобуток для Волині. Адже хворих візьмемо тільки нирки. На гемодіалізи з року в рік, на штучній нирці, так, скажімо так, для розуміння, кожен рік стає більше і більше. Ці люди прив'язані до центрів гемодіалізу. Це тричі на день, на тиждень гемодіаліз. Це досить коштовні витрати для держави. Тому пересадка – це є гарний, сучасний і перспективний метод лікування. Окрім цих методів пересадки, над якими працюємо, нирки, серце, печінка, ми вже почали працювати над пересадкою рогівки. Ок. Так само розглядаємо питання, адже незабаром відкриється нове відділення гематології, ми там також передбачили певні бокси для знаходження пацієнтів, ми також хочемо розпочати рух в сторону трансплантації кісткового мозку. Тому це велике поле діяльності, в якому обласна клінічна лікарня Волинська приймає активну участь. І результати не за горами, ми працюємо над кількістю, але паралельно ми працюємо над якістю. Якість понад усе, тобто результати цих трансплантацій – це над і надважливо, адже це людське життя. Ще одна зміна, яка трапилася цього року, це об'єднання із обласним онкологічним центром. Ви вже про це згадували. Чому це важливо для пацієнтів в контексті повного лікування, наскільки я розумію? Я повторюсь, я казав, що я вітаю таке об'єднання, адже навіть взяти статистично, обласний онкологічний центр мав нас і має на своєму потужність 180 ліжок онкологічних. Це мамологічне відділення, хірургічне, променева терапія, хіміотерапія, поліклініка. Паралельно з цим рухається обласна клінічна лікарня, яка має 135 онкологічних ліжок. Таких ліжок, яких немає онкоцентр. Це торакальна хірургія, це онкопроктологія, урологія, нейрохірургія, отоларингологія, щелепно-лицева хірургія, гематологія. Тому ми не конкуренти, ми друзі, ми, об'єднавшись, закрили повний цикл допомоги онкохворих,
Я це вітаю. Це відбувалось вперше, напевно, не тільки на теренах Волині, це вперше в Україні об'єднали онкоцентр з обласною лікарнею. Ми пройшли це чітко, якісно, без втрат, без образ. На сьогоднішній день два колективи злились в один, працюють синхронно, гарно, гарні результати, гарні договори і контракти з Національною службою здоров'я. Затримок по заробітних платах немає, ріст заробітних плат йде, забезпечення медикаментозне і розхідниками виробничого процесу відбувається, оздоровчі отримують, працює найбільший комунальний заклад на Волині. На сьогоднішній день він, об'єднавшись, має біля 2000 працюючих, це біля 1000 ліжок, це величезний такий заклад. Ну, я пишаюсь, що нам вдається на сьогоднішній день це робити, і дай Бог в наступних роках розвивати, примножувати тільки. І саме тому, напевно, було присвоєно і значення надкластерної лікарні, адже цього року було проведено розподіл від Міністерства охорони здоров'я на різні кластери, варіації лікарень, і от, власне, обласна Волинська лікарня отримала рівень надкластерної. Що це означає для подальшого розвитку лікарні і для колективу? Так трапилось, що Міністерство охорони здоров'я, проаналізувавши всі області, зробив акцент на обласних лікарнях, і, як правило, обласні заклади стали надкластерними. У нашій області надкластерними стали це обласна доросла і територіальне медичне об'єднання материнства і дитинства. Так? Відповідно, що таке надкластерність? Це клініки, які володіють сучасним обладнанням. Це клініки, які володіють гарними медичними методами. Це клініки, які беруть найважчих пацієнтів. Це клініки, які мають класні колективи. Це клініки, в яких мають лікуватись найважчі хворі з найвищими коефіцієнтами складності. І, відповідно, для Міністерства охорони здоров'я і для Національної здоров'я це клініки, на які витрачається більший ресурс, але цей ресурс зосереджений, цей ресурс не розпорошується. Тому це, окрім звання бути надкластерним, це той самий виклик нам для того, щоб ставати ще кращими, щоб відповідати цьому статусу, щоб ніхто з лікарень кластерних і лікарень загальної практики не міг сказати, дозволити собі сказати, що ну що ж то за надкластерна лікарня, от ми тут, от так. Тому це величезна відповідальність. І ми над цим працюємо і стараємося це втілити в життя. І далі, напевно, пропоную поговорити про майбутні проекти. Наскільки мені відомо, лікарня має договори, вже попередні домовленості з міжнародними проектами. Зокрема, один із них дозволить навіть відкрити нове відділення. Ми, окрім того, що налагоджуємо, оптимізовуємо роботу своїх структурних підрозділів, вивчаємо їхню рентабельність, доцільність і все, ми працюємо над залученням коштів на розвиток клініки. Тому активно рік посвятили підготуванню міжнародних проєктів так званого транскордонного співробітництва. І нам вдалося. І ми виграли, ми подавались по трьох проєктах, і три проєкти ми перемогли, і по трьох проєктах я вже сьогодні отримав підтвердження, ми отримаємо фінансування. Це величезна перемога колективу, і я впевнений, що ми надалі будемо працювати і втілювати в життя ці проекти, реалізовувати їх. Це відділення нейрохірургічний центр. Нейрохірургічний. Цей центр займе у нас два поверхи терапевтичного корпусу. Це досить величезна площа. В цей центр війдуть новостворені, новозбудовані операційні зали для нейрохірургів, оснащені сучасними нейрохірургічними столами, нейрохірургічними мікроскопами, системами візуалізації і системами там і сучасними там електроприладами, відсмоктуючими приладами, там соноками і так далі. То можна перелік наводити величезний. Краніотоми, все це буде в цьому переліку.
Окрім цього, на цій території буде вся інфраструктура, яка буде забезпечувати діяльність цього переблоку. Біля нього буде знаходитись нейрореанімація. Поки що на 6 ліжок, обладнання моніторами, навігаційними системами і так далі, дозаторами, дихальною апаратурою. Також будуть розташовуватись післяопераційні палати. Це все буде відбуватися на межі з неврологічним відділенням, з інсультними боксами. Так само, такі, вони так по інтенсивності своєї роботи, так само інсультні бокси прирівнюються до реанімаційного відділення. Адже на сьогоднішній день в обласній лікарні на 35 ліжках неврологічних знаходиться 24 інсультники. Це досить-досить високий показник. І на поверх нижче буде знаходитись інфраструктура, власне, нейрохірургічного відділення, потужністю на 35 ліжок, де будуть проводити вже лікування пацієнтів після операційного періоду або доопераційному. Окремий ліфт зав'язаний, ну, досить цікавий проект. Ми його виношували дуже давно, ми над ним працювали досить багато. І тепер наше завдання, я вже це оголосив після того, як ми виграли в колективі, це нарощування кадрового потенціалу, адже проект реалізується за 2 роки. І на такий об'єм треба буде вдвічі більше персоналу. Тому наше завдання зараз буде знайти молодий персонал, навчити його на теренах реанімації загальної нейрохірургічного відділення, нейрохірургічного оперблоку існуючого, адже він у нас сучасний, потужний, все є. Все, що буде в нейроцентрі, у нас вже є, але в нас нема об'єму. І це все тоді в комплексі повинно назватися Волинським обласним регіональним нейрохірургічним центром. Звучить дуже потужно. І чи можете одразу тоді поділитися, з чим пов'язані наступні 2 проекти? Наступні 2 проекти. Один з проєктів пов'язаний з покращенням забезпечення обладнання в урологічній, онкоурологічній службі. Досить непоганий проєкт, з розрахунку десь приблизно в 1 мільйон євро на обладнання. Це досить буде гарне поповнення нас в урологічній службі. А другий проєкт, він спільно готувався з університетом нашим, Лесі Українки, так? Це буде навчання як студентів, так і медиків, плюс там невелика сума, десь 100 чи 200 тисяч євро на обладнання, на якому можуть там діагностувати і працювати ті самі і лікарі, і студенти. Окрім цього, проєкт термореновації по селі Боголюбах, корпус у нас в Боголюбах, це по енергософту, це повна термореновація корпусів, заміна даху, утеплення фасадів, заміна вікон, дверей, опалення каналізації, вентиляції. Дуже класний проєкт, ми пишаємося, що він у нас буде, корпус буде гарно відремонтований. Паралельно в Боголюбах, в цьому ж корпусі, підписаний меморандум з меценатом Пінчуком на розвиток і розбудову так званого реабілітаційного центру «Рікавері». На фактично площі близько 2000 квадратних метрів, де буде надсучасне обладнання реабілітаційне, надсучасні умови для, але з умовою, що ми в цьому центрі забезпечуємо команди фахівців, які в нас вже зараз працюють в нашому реабілітаційному центрі. Плюс, поки йдуть активні військові дії, це реабілітація лише військових. І таких проєктів ще можу вам дуже довго розказувати, є локальні. Ще важливий проєкт ми вже дореалізовуємо, вже він фактично, я думаю, січень-лютий буде працювати, це бактеріологічна сучасна лабораторія. Це сучасне нове обладнання, яке воно в нас закуплено, дякуючи обласному бюджету, допомогли, прислухались, я дякую всім причетним до цієї акції. Що воно нам дозволить? Воно нам дозволить на сьогоднішній день ідентифікувати збудника, тобто бактерію, фактично до 5 годин часу і до 12 годин отримати повну його чутливість до антибіотика. На сьогоднішній день, працюючи на старіших методиках, ми це маємо не в годинах, а в днях. Тому це дуже важливо, адже пацієнти, які до нас поступають зараз, а поранені хлопці з поля боя, з інфікованими відкритими ранами, для нас мати чутливість до антибіотика – це золото.
Тому ми не будемо витрачати широкоформатні дорогі антибіотики, так, які активні, які діють, але пройде певний проміжок часу і чутливість до тих антибіотиків сяде. І що тоді робити? Тому треба йти від легкого до важкого, використовувати антибіотики вузького спектру дії і вже тоді застосовувати антибіотики. Тому це дуже надпотужний проєкт, і він вже на стадії фактично виходу з ремонту, обладнання стоїть, научений персонал. Я дякую вам, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю успіху в реалізації цих проєктів. Дякую, і в тому, аби заклад, як ви сказали, вже маючи статус надкластерного, ще більше розвивався. Дякую. І точно всім довів, що він є найкращим. Дякую, не підведемо. Дякую. Дякую вам. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.